Друзі, привіт! Сьогодні буду знайомити вас з чудовою жінкою. Звати її Леся. Вона називає себе Леся Воля. Чомусь так. Ну чому, вона розповість. Я познайомився з її в Трускавці. Мої друзі поселилися на 2 поверхи над нею. І ми довго ходили напроти її квартири. А там номер телефону висів. Хто хоче допомагати, підключайтесь. І потім так Господь звів нас, що ми познайомились. Ось вона, наша Леся. Леся мешкає у Трускавці. Так. Леся допомагає військовим, переселенцям. І особливу увагу приділяє нашим пораненим хлопцям. Леся, навіщо ти це робиш, скажи, будь ласка? Сама не знаю, Микола. Не знаю. Сама не знаю і не зрозуміла, як зі мною це сталося. Привіт, друзі! Всі, хто буде дивитися цей запис. Нарешті настав той день, коли Микола подав ідею, що треба це зазняти. Це було давно. Це було вже давно, 1,5 місяця точно. Так. Коли ми після чергової відправки на фронт, я втратила голос, бо простудилася, і я не могла говорити, але я могла писати. І я вирішила, що настав час, скажімо, оприлюднити, чому так сталося, що я допомагаю іменно воїнам-ампутантам. Значить, в першу чергу ампутантам. Чому так сталося? Тому що воно має свою велику передісторію, Микола, ще з 2012 року. До початку АТО, до початку війни 2014 року, просто в моєму житті почалися якісь, я вже тепер розумію, що це нормальні, адекватні видіння. Тобто це не був сон, це не було, скажімо, якісь страшилки після фільму, і це не було якоїсь секундно, хвилинно чи годинно. Це повторювалося на протязі практично 2 місяців. Це в 12-му році? В 12-му році, восени, десь на протязі 2 місяців у мене були свого роду видіння. Як тільки я закривала очі, переважно у стані спокою, значить я бачила велику кількість людей на колясках. І це були в основному молоді чоловіки. Вони були без рук, без ніг, без крові, вони не були закровавлені, вони не були в військовому одязі, але вони були на колясках, 100%. Я це чітко бачила. Я боялася цих картин, тому що їх було багато, цих чоловіків, і іменно чоловіки. І в той час я вже давно займаюся в одній американській програмі духовній, скажімо так, неконфесійній, для алко- і наркозалежних. І ця програма рахується духовною. І в мене... Це було ще до того? Так, ще до того, як волонтер я займалася і сама отримувала свій досвід. З якого року? В тій програмі я з 2007 року. 2007. І я почала своїми, скажімо, друзями, мудрими чоловіками радитися, що це може бути. Десь чи то на рівні підсвідомості, звідки в мене це появилося. І ми почали це всі так розбирати, і одні казали, що це може бути зв'язано, наприклад, з тим, що мій син поїхав якраз в той час в Америку, і, можливо, я переживаю десь, скажімо, за його якийсь стан, що, може, він страхівки не має, чи, може, щось інше, бо він молодим хлопцем поїхав 20 років. І тому почалися отакі моменти, і воно мені не давало спокою, турбувало мене, дуже було неспокійно. Але потім якось я молилася, людина віруюча вже давно, і я молилася. Я пила, звичайно, якісь, скажімо, заспокійливі трави, так як я люблю аптеку зелену, скажімо, а не звичайну аптеку традиційну. І десь воно з часом воно відійшло. Зовсім відійшло. І почалася війна 2014 року. І одного разу ми були в іншому штаті, тому що ми, як приїжджаємо до Америки, ми живемо в Нью-Йорку, там, де живе мій син. А це було в іншому штаті. Ми поїхали до племінника мого чоловіка, ми грали в волейбол. Це було в Станфорді. І вже йшла війна. Мої друзі, волонтери писали: Лесю, повертайся, треба допомагати, йде війна, йде АТО, гинуть люди. І я зрозуміла, що мені треба вже просто негайно повертатися і щось робити для країни, для цих людей. І я роздумувала, я молилася, як я можу допомагати, якщо це в 14-му році? Це 14-й, я не маю досвіду, я волонтер 25 років, на даний момент 26 по дітях-сиротах, в мене в цьому є досвід. На військовому зовсім не було. Звичайно, це було неочікувано, страшно навіть, але я розуміла, що я можу використати свій підприємницький досвід. Наприклад, коли дівчата сказали, що вони купують, наприклад, за 30 євро термобілизну, то я так і сказала, як моя знайома, моя родичка з Тисмениці Оля каже, що вам голова облізла.
Ну де ж ви можете купувати за 30 євро, за чужі гроші, ну такі костюми? Я зрозуміла, що це треба їхати, відкривати щось, шити, робити, шукати професійні машинки і щось з цим робити. І, власне, коли ми повернулися, ще що сталося, власне, в Стенфорді. Я втомилася грати в волейбол, і я вийшла погуляти, там був великий стадіон, і я побачила пару, яка наближалася до мене, чоловіка і жінку. Вони були обидвоє досить високі, чоловік йшов дуже гарно, але дивно. Він йшов ніби підскакуючи якось, свого роду, як підскакуючи. І коли вони прийшли ближче, він був з ампутованими кінцівками вище коліна. І він мав дуже гарні протези, дуже гарні, вони були на специфічних амортизаторах в коліні, замість чашок там стояли якісь пластикові речі, але були дуже гарні амортизатори. І він йшов дуже так чітко, такий воїн, він мав десь так 1,95 м точно росту і був потужний розміру, десь так на 56-й розмір одягу, якщо відповідно він був досить такий потужний чоловік. І це було відповіддю, що як я приїду додому, я буду займатися ампутантами. Це була відповідь від Бога, що це буде, бо я молилася, щоб мені Бог показав, що я маю в Україні, як я маю волонтерити. Коли ми повернулися в Україну, ми вилетіли 24 числа в 2014 році, серпня, 24 серпня, на День Незалежності з Америки, і ми прилетіли в Україну. Відбулася така подія. Якраз в той час багато людей знають, уже покійний воїн на сьогоднішнього дня Василь Пелеш втратив руку таким чином, що, власне, йому відрубали руку. В тому місці, де було тату, в нього був тризуб, йому відрубали руку, кинули на танк і поїхали, а його якби так залишили, можна сказати так. Тобто його не ранило, а відрубали сокирою руку за тату. І коли я Це в 14-му чи в 15-му? Це 14-й рік. Якраз уже все. 14-й рік кінець серпня, початок вересня, перші числа. І вечором я прийшла додому, і мій чоловік каже, що Леся, нашому хлопцю Старосамбірщині не зробили ось таке і таке. Це було другим знаком. Це було другим знаком, що це, власне, вже для мене є якби робота. Я не мала жодного досвіду. Але внутрішня сила, яку я називаю Духом Святим, мене вела. Як це відбувалося? Значить, це Старосамбірщина, а в мене там є моя подруга старшого, і я їй подзвонила і кажу: Люда, значить, ти маєш знайти мені родину цього хлопця і номер телефону. Тому що мені хтось по телевізору навіть сказали, що звідки та родина, тітка працює продавцем в магазині там на Старосамбірщині, і я почала швидко це все робити. Я знала номер телефону до його мами, подзвонила, сказала, що як мене звати, що я волонтер. У мене немає волонтерського досвіду з військовими, але я дуже хочу допомогти її синові. Я не знаю, як я це буду робити. У мене немає великих грошей на це, але у мене є велике бажання. Це все, що я могла зробити. Мусиш виключити, бо я мушу видати ніс. Хай, ми виріжемо. А я перевірю, якраз працює. Працює. Так. Не виключай, чи ти виключиш? Ні. Ти виріжеш. Я настільки видути, настільки нервово, вже здається, що мені все... Ти диви, маршрут собі прокладай. Чуєш, мені здається, що вже все висить аж такого. Ти дивись. Ти бачиш, який ти герой? Поїхали, синку, знімаємо далі. Так. Продовжуємо. Так. Ну і ось, коли я їм подзвонила і сказала, що хочу допомагати, мама Василя сказала, Тетяна, якщо я не помиляюся, бо вже багато років прийшло, пані Тетяна сказала, що дуже багато депутатів, чиновників хочуть Василеві допомогти, але щоб він був на бідбордах з обрубаною рукою, щоб використати це фактично як піар, бо якраз в той час там, по-моєму, якісь мали бути вибори, десь якісь такі до місцевих рад, чи щось в такому плані. Вона каже, я не можу, мені настільки, каже, це все боляче і гидко, що хочу це зробити, вона каже, я подумаю, я вам перезвоню. І от ми організовуємо у Львові, на Личаківській, ми організовуємо з волонтерами концерт для воїнів, перший концерт мій волонтерський, і
Приходимо на цей концерт, все це відбувається, значить, таким перший новий досвід, поранені хлопці, вже дехто без ніг, без рук, вже перших хлопців я побачила. Значить, і тут відбувається якраз такий момент, що закінчується концерт. Власне, в той час, як закінчується концерт, роздається, значить, телефонний дзвінок, і, власне, дзвонить мама цього Василя. І вона каже: я не знаю вас, але я відчула, що я вам можу довірити свого сина. І я кажу: добре, нам треба зустрітися, кажу, бо я зараз у військовому госпіталі у Львові, я мушу до вас приїхати. Ми теж у військовому госпіталі. Тобто ми ні про що не домовлялися. Все склалося в пазл. І я кажу: як, де? Я кажу: ми на Личаківській. Вона каже: ми теж. І вона каже: прийдіть до нас в палату. Я приходжу, там багато односельчан у нього, в коридорі, кожен хоче прийти до нього, одні з цікавості, одні дійсно, якби побачити його. І там багато було дуже людей, мене пропустили без черги. Я зайшла, і це теж був перший мій досвід, коли я вперше побачила вживу людину з культею руки, з фантомними болями, коли просто труситься оця кусочок, обрубка руки. І я не впала в обморок. Тому що я вже бачила це 2 роки до того. В тих видіннях, про які я говорю. І все. І я почала волонтерити. Що я вирішила робити з Василем? Тобто, я не знала, як це робити. Я просто почала бути носієм інформації. У мене дуже багато друзів за кордоном, друзів, впливових, ділових, журналістів, психологів, з якими я перетиналася по житті, по цій програмі і Аланону. І вони, власне, теж стали інформаторами, вони стали ланкою. І вони просто, ми давали знати до Польщі, до мене журналіст задзвонив, ці дали далі до Швейцарії, бо там діти такі, що займаються соціальною роботою. Це було навіть дуже цікаво, тому що з цього вийде? Я дуже очікувала кінцевого результату. І от, власне, коли я прийшла до Василя в палату, і мені було дуже прикро побачити такого молодого, такого юнця, але по вигляду і очах він був уже дорослим. Війна і все, що він пережив. Скільки йому було на той час? На той час Василю, якщо я не помиляюся, 20, максимум 20 років. Перший раз фактично я побачила, власне, людину з кінцівкою втраченою. Подивилася на біль в його очах. І не знаю, власне, тоді мені захотілося зробити для нього найбільше, і я пообіцяла, власне, йому, хоч я не мала нічого на цей момент, ні знань, там у Львові? Ні грошей, так, все в шпиталю, ні знань, ні грошей про те, що буде. Але я пообіцяла, що ти будеш мати найкращу руку у світі, і ти обов'язково будеш мати малюнок, тобто тризуб вже на, власне, можна сказати, на протезі. І ви знаєте, Бог почув мої слова, і це все почало набирати дуже-дуже швидкого обороту. За рахунок того, що ми дали знати до Польщі, Польща до Швейцарії, до Німеччини, до Америки. Цю всю історію підхопила діаспора наша, і соціальні працівники, волонтери. І всі почали дуже цікавитися, скажімо, знаєте, тут можна сказати на крилах слави, але тут і на крилах болю так зацікавилася, можна сказати, весь світ зацікавився тоді Василем, тому що це дійсно була така трагічна перша новина з фронту, з АТО, за такого молодого хлопця. Всі почали активно просувати і допомагати. Зробився такий інформаційний ланцюжок, який просувався зі швидкістю дуже серйозною. Тому що я вже розуміла, якщо мені вчора, скажімо, дзвонили зі Швейцарії преса, з Польщі преса, а до кінця тижня вже зі Швейцарії дзвонили. І я розуміла, доки вже інформація дійшла. І тоді получився такий момент, що дійшло до Америки і Канади, ну і кінцевий результат цієї справи, що Василь дійсно отримав найдорожчу руку, $155 тисяч, біонічна рука, там працювали всі пальці, він досить довго тренувався на ній, він вчився з цією рукою. Він просив 3 пальці, зробили йому 5. Так, він хотів все-таки 3 пальці, які мають згинатися, щоб
щоб вбивати ворога і мстити за своїх, тобто не просто не мстити, а віддати за своїх побратимів, які загинули разом тоді, коли з ним це сталося. І в кінцевому результаті він все-таки отримав цю руку. Василь воював ще багато років з цією ж рукою. Ну і на превеликий жаль, минулого року вже, 2022-го, Василь загинув. Він ще пожив кілька днів, він отримав кульове поранення і в голову, якщо я не помиляюся. Якщо вірна і достовірна та інформація, і через кілька днів він помер. Ми за чоловіком їздили на похорон, це було сумно через те, що, звичайно, такий по духу хлопець, такий герой, такий воїн, в молодому тілі людина, а такий рівень свідомості за батьківщину, це воювання, це життя у війні постійно, це був приклад для наслідування як гідного, достойного чоловіка. І з одного боку було сумно, а з другого боку, якби така була гордість, що це наш хлопець, це українець, він став прикладом для багатьох. Звичайно, співчуваємо батькам, дружині, там співчуваємо односельчанам, хто знав, друзям. І самим так було, так було, як було на той момент. Ми не оплакували його, ми раділи, що ми знали такого героя. Ясно, що батькам прикро, але ми всі гості в цьому світі, і ми рано чи пізно підемо, але ніхто не має права забирати наше життя, так як забрав ворог життя Василя Пелеха. Але він став моїм таким першенцем того часу і знаком, що я маю займатися воїнами-ампутантами. Після Василя скільки ще ампутантів, скільки хлопців з пораненням Леся ти допомогла? Скільки це десятки, сотні, тисячі хлопців? Яка приблизна кількість? Ні, це не йде на тисячі, тому що я не маю ні сили такої великої, тому що це все природній людський ресурс. Навіть якщо я залишаюся тільки інформатором, це не так просто, тому що, як сказав Екзюпері, ми відповідаємо за того, кого приручаємо. І от хлопці, з якими я знайомлюся, вони просто отримують, можна сказати, надіються, коли я з ними починаю говорити, кажу, що я допоможу тобі в ампутації, я дам тобі якби скерування, куди, що, як, значить, буду займатися тобою і просувати свого роду, буду направляти тебе куди, що і як, бути умовно інформатором по цій проблемі, яка сталася з воїном. І на сьогоднішній день це вже відбулося, скажімо, у 2022-му, з літа. Я знов почала шукати якби контакт з хлопцями, так як в Трускавецькій лікарні, оце Винниківське відділення, 6 і 7 поверх, це і поблизу мого будинку, де я живу на Данилишиних. Власне, я побачила багато воїнів в колясках, без рук, без ніг. І коли я побачила, я зрозуміла вже, що це знов черговий раз знак, що піднімайся і починай. З першими хлопцями, значить, перші дні якийсь контакт не йшов, хлопці були молоді, хлопці якби вже ніби знали, де їх будуть ампутувати, і вони не йшли, тільки познайомилися, і вони не йшли на такий контакт. Ну, але я людина настирлива, а мій Бог такий, що він дає бажання мого серця, і я більше впевнена, що це був його план. Я познайомилася з слідуючими хлопцями, і все склалося в пазл. Ми їх повезли спочатку в гори недалеко, тут на Тустань, для того, щоб увійти в довіру, в контакт. І почалося. Це знову пішло по накатаному. Скільки їх було, ця група? Перша група їх було 6 або 7. Тільки 6 або 7. Але потім буквально вже за тиждень їх ставало більше і більше. Тобто я зрозуміла, що ці перші мені повірили, ми почали з цим щось робити, і я війшла в довіру. Це дуже важливо. Я просто заходила у відділ і по палатах. Доброго дня, ти звідки? Зразу на ти, щоб руйнувати ці бар'єри. Як я називаю часами, ми кажемо, ми з тобою тандем, В плюс В. А вони кажуть, я кажу, знаєш, що ти таке? Він каже, ні. Я кажу, ну волонтер плюс воїн. І вони сміялися з цього і все довіряли. І я йшла і брала їх, умовно кажучи, в список. Я ніколи не записувала, я просто собі писала, наприклад, можливо, часами я давала їм свої позивні, щоб я розуміла, там, ну вони на фронті мали один
позивний, ну мені це нічого не говорило. А мені ж треба було якось асоціювати, що я запам'ятала, як вони там називаються. Значить, і, наприклад, питала, звідки ти. Він там сказав, там, з Кропивницького. Я йому там пишу, Валера Кропивницький. І пишу там, наприклад, 6-5. Значить, поверх такий-то, палата така-то. Значить, і все. І я вже собі знаю, що до чого, як відбувається. Навіть дуже, дуже цікаво. У мене на даному етапі дуже такий цікавий воїн з великим досвідом. По-моєму, багато років вже воює, йому десь 47 років. І думаю, ну як йому дати позивний, щоб я змогла його асоціювати. Ну нічого не йшло. Причому вони два товариші були в одній палаті. І той Саша, того вже вже написала я, а цьому ніяк не може бути. А він весь час каже, чуєте, Леся, чуєте, принесіть мені труси. Я кажу, а які тобі купити труси? Ну такі до ремі, щоб. І я йому кажу, все, до ремі, є. Значить, і він в мене записано Саша до ремі. І він такий радісний. І я як дзвоню, я йому інакше не кажу, привіт до ремі, як справи? Його тільки пооперували недавно, він стогне, плаче, кричить, все, не можу, не витримую. Я з ним по телефону спілкуюся, я поїхала на лижі, але він там, кажу, давай будемо молитися. Молюся, добре, будемо молитися. Ой-ой-ой, болить, Лесю, болить, знов болить. І це так, як діти, це так свого роду така рідність, це якесь таке споріднення, ніби якби чужа людина, але водночас я співпереживаю його біль, бо знаю, сама колись перенесла різні травми, як це болить, як ще коли він сам, а ще чоловіки, то так, Микола, чоловіки, то так є в чоловіків. Да. Як температура 36,9, то вже все. Уже кожний герой дискваліфікований. І я їм часто кажу, що з вами? Ви стріляли з такої техніки, ви перед собою бачили табун орка, дикого кажу, і ви були героями, коли ви попали в лікарню, що з вами сталося, кажу. І ви стали медузами. Ну, їм же ж незручно, що жінка їх відчитує, розумієте? І тим більше серед них є дуже юні і молоді, що я їм мами гожуся, і їм же ж незручно, що вони киснуть, значить, а я приходжу і я маю піднімати. Дуже цікавий досвід. Ну, саме цікаве в тім, що мене найбільше це радує, що, як то кажуть, я ніколи не втрачаю від цього свідомість. І я ніколи не плачу в подушку від того, що я бачу, що з ними. Тобто, що як знівечені їхні тіла. Мене більше хвилює їхні душі. Тобто, як людина віруюча, я розумію, що все можна зцілити, оце решту зробити, зцілити, пришити, зробити. Ну, якщо не буде зміни свідомості кожного воїна, не в плані воювання, а в плані, хто він, чого він прийшов в це життя. Не тільки для того, щоб втратити там руку-ногу, чи тільки для того, і не за що це йому, а для чого. Я стараюся з ними розмовляти на такі теми, щоб вони розуміли, що треба пізнавати себе, пізнавати Творця і роль своєму приходу в цей світ. Тому що ж ми все рівно підемо з цього світу. Ще ніхто тут не залишився, 100%. Але роль людина має виконати. І щоб вони лишилися гідними. При тому, що вони пережили, що вони переживають у війні, значить, що вони залишилися гідними людьми. Тому що, скажімо, ворожа стратегія є така, щоб вбити не тільки тіло, а й душу і все, що людське. Тобто, що поселити цю ненависть, образу, гнів, який буде нестися генофоном народження іншого покоління, буде нестися роками. Тому що ми отримали травму знову на руки ненависті до москаля, ненависті до сусіда, з яким нам не повезло. А це буде відбуватися на наших станах. Ми стаємо членами суспільства травмованого, і ми мусимо від сьогодні вже, як я для себе розумію, допомагати. Бо я розумію, що як був Афган, я була взагалі дитиною, але після Афгану, я знаю, казали, та не дивуйся, він афганець. То скільки ми отримаємо зараз хлопців, які отримують такі травми, і що з цим робити? Тому від сьогодні я стараюся донести до них, зруйнувати оце. Ти не інвалід. В тебе немає одної частини тіла. Ти такий самий громадянин, як той, що має 2 руки, 2 ноги і всі решту частини тіла. Ти маєш право, більше привілегій, так, але це в голові в тебе, ти не інвалід, ти достойний.
ти гідний, ти герой, ти свідомо віддав своє життя, можна сказати, свою частину тіла за те, щоб сьогодні мати ті привілегії. Ти не робив це з умислом, щоб отримати привілегії, але так в житті сталося. І тому відбуваються ті чи інші речі. І неспроста це відбулося, що саме в Трускавці, де я живу, так близько лікарня, близько госпіталь. І Бог дає мені сили, відваги, поміж бізнес, поміж своє життя, поміж свої обов'язки моєї як дочки перед мамою, перед родиною, перед церквою, перед всім Бог дає мені оце розплановує той час. Я просто дякую Богу за колектив, який я маю, розуміючи, що дуже часто буває, що більше обов'язків лягає на плечі тих чи інших людей на роботі за рахунок того, що я кажу, я сьогодні мушу сильно волонтерити, дуже-дуже зайнята, будь ласка, не турбуйте. Якщо там можете вирішити без мене питання, вирішіть. Тобто я поставила десь цей бізнес зараз не на перший план, тому що я розумію, що відбувається в країні і що може бути далі, які можуть бути наслідки. Ну і десь в такому ракурсі живу, так відбувається, задоволена з цього служіння. Розумію, що мій досвід як підприємця, він дуже мені став в пригоді, скажімо, служінні хлопців, тому що часами треба зробити багато таких речей. По-перше, наприклад, знаєш, дуже спонтанно прийняти рішення. Розумієш? Спонтанно прийняти рішення, що так, як і в бізнесі, або пав, або пропав. І так буває з воїном, солдатом. Також буває, дуже мені цікаві досвіди я отримую. Наприклад, я ніколи не стидаюся попросити грошей у людей для них. Ніколи. Абсолютно. У мене ні грама не стиду нема на то. Я можу йти як танк і просити, стукати, жебрати, казати, треба, маніпулювати навіть, тиснути на жалість. Буває таке. Дуже часто приходиться, тому що, наприклад, йдуть такі молоді люди, і я би могла до них запросто підійти і з ними на цю тему поговорити. Для того, щоб сказати, щоб, наприклад, вони, як я б йшла там, часто я практикую з волонтерською скринькою, і підійти і сказати, чи ви не хочете там, не хочете, чи ви, скільки ви можете пожертвувати на зараз, скільки ви можете дати для воїна, який в холодних, скажімо, окопах, бліндажах, чи ще щось. І люди совість починають взивати, значить, може вони потім вже шкодують, що вони вже віддали якусь купюру. Пізно, пішло в скриньку, нема, назад дороги немає. Десь в такому плані. Леся, чому воля? Бо воля, бо людина вільного духу. Знаєш, Микола, ця історія тягнеться з 2007 року. Я купила Це в 7-му вже були такі номера? У 2007 році. Вони вже в мене дорослі. Вони зі мною з машини на машину, і це моя інтелектуальна спадщина, зареєстрована. Я переставляю їх з машини на машину. Має свою індивідуальну таку історію. І, скажімо, і коли в мене, скажімо так, у 2007 році, коли я звільнилася від однієї плити, яка мене тиснула морально, і я вирішила повісити ці номера. Я взагалі себе чула людиною завжди вільною. Я часто сміялася, що якби я жила за часів репресії, мене би москалі повісили і вбили 100 разів, напевно, за той час. В моїй родині, до речі, були по дідовій лінії, була тітка, яка була засуджена на 25 років, була зв'язковою в Бандерах, і тому я думаю, що дух десь звідтам іде, бере своє коріння. Для мене дуже важливо, мене неможливо поставити в рамки, людина не може поставити в рамки. Це твоя ідея. Це була моя ідея. В 7-му році, скільки років вже їм? Микола, вже рахувати то не вмію. Це вже 15. 15 років, та. І, власне, такі номера можна було зробити тільки в Києві, це офіційно, без хабарів, це коштувало $300. До речі, до тих, хто завжди цікавиться, а скільки це коштує, а звідки вона взяла. І, до речі, я тобі розкажу, що є дуже така версія, як виявилося. Колись моя подружка сказала, ти знаєш, я ж за тебе сьогодні чуть не порвала людину, яка в чого. Ти знаєш, яка версія твоїх номерів? Я кажу, ні. Скільки коштують? Ні. Вона відсиділа в тюрмі, і за добру поведінку її випустили. І вона стала воля. Так, люди, не сиділа я в тюрмі. Мене Господь звільнив від непотрібних в житті речей.
Не думайте, це не був наркотик, ні алкоголь. Просто в житті я переосмислила своє життя. І коли ця глиба з мене зійшла, я зрозуміла, що наскільки я вільна, і я зрозуміла, що я мушу це якби мати. Це мало бути ознакою. Ну, але... У мене благодійний фонд «Воля», але «Воля 15», бо це було в 15-му році, і не було вільного місця, система не пропускала просто «Волю» благодійний фонд, а «Воля 15». І мені навіть на сьогоднішній день краще, бо я запам'ятала, в якому році я відкрила благодійний фонд. І тому на сьогоднішній день в мене багато чого є «Воля». Колись я була секретарем нашого СББ, теж запропонувала, щоб називалося наше об'єднання «Воля». Для мене дуже важливо. Людина практично не може мене поставити в рамки, хіба Господь. Тому що тільки та людина, яка показує свій позитивний спосіб життя і життя з Богом. Я підкоряюся виключно таким людям. Якщо ж людина бла-бла, хоче мене вчити щось показати, я завжди скажу, покажи, що можеш ти, що в житті, який твій спосіб життя, і досвід життя, і результат твого життя. І це не про гроші. Просто як людини. І все, більше нічого. А так, на сьогоднішній день мені це подобається. Я задоволена тим, що я маю це відчуття. Воно дуже гарне відчуття цієї волі. Я, наприклад, для мене навіть вдома має значення вікна, які вони заширокі. Я в спальні зробила вікна широкі, щоб був простір такий, щоб мені ніякі там перегородки не заважали. Для мене це дуже важливо, і я дякую Богу за цей стан. Це все-таки стан Божий, я думаю, цієї волі. Він творець всього, він вільний, він Дух Його Святий ширяє, куди хоче. Ну, дай Боже, щоб Україна була вільною. Амінь. Поїхали? Амінь. Поїхали. Продовження, друзі. Їдемо далі. Леся, що розкажеш нам ще цікавого про хлопців? Скажу вам, що дуже цікаві насправді вони люди, хлопці. Вони кожен зі своєю життєвою історією, своєю малою батьківщиною, де народилися. Звичайні люди. З одного боку, а з другого боку особливі. Особливі тим, що вони йдуть і це роблять. А найбільше мене вражає, коли я питаю, хочеш воювати далі? Каже, так. Каже, хочу добрий протез і хочу, щоб я воював. Каже, не уявляю собі, як ті хлопці, як вони зараз там. Каже, і кожен день, коли немає зв'язку з ними, каже, просто нервую за рахунок того, що немає зв'язку. Тобто вони співпереживають. Це утворилася така тісна військова родина побратимів між ними. І оця вся дієва любов, яку вони мають одне до другого в тому плані. Просто дивую. Хоч часами я бачу такий момент. Вони лежать в палаті, наприклад, один з другим, вони якби чужі, так? Але вони поєдналися на той момент, і потім приходжу, одного забрали до Львова. Питаю, куди забрали Сашу? Сашу забрали туди, у Вінницю. А ти дзвонив? Ні. А чого? Ти навіть номер не брав? А чого? А що це дасть? Каже, я ж повернуся до своїх. Тобто вони теж отакі робляться якісь і свої, і такі зріднені, бо цей, що на фронті і зі мною воював, цей мій, а цей просто сусід по палаті. Ну такі цікаві вони хлопці. Багато мають гарних мрій, звичайно. І стараюся їм, скажімо так, уже налаштовувати на те, щоб вони зрозуміли, що їм тепер треба якби пристосуватися до життя в тій ситуації, яку вони мають. Тобто їм буде потрібно пристосуватися до того, що без ноги, чи саме може бути таке, що протез зламається і він виб'є його знову з колії на якийсь час, бо поки другий прийде. Тому я їм кажу по праву, яке вони мають, що протезуйтеся і в Україні, це що держава дає протезування. До речі, друзі, щоб ви розуміли, що держава дуже добре оплачує протезування, виділені гроші на кожну травму, на кожну якби культю, довша, коротша, рука, нога, певна сума і немала. Але якщо, наприклад, воїнові потрібна біонічні ноги, наприклад, у нас Міша Варварич є, тому вони назбирали серед людей, друзів в інтернеті $160 тисяч, якщо я не помиляюся. І крім того, що держава видала, і це все разом, і вони поїхали в Америку. Міша вже має біонічні ноги. Звичайно, він у нас крутий хлопець, я дуже радію за цю пару, за Ірину, яка підтримує його, яка просто, я просто завжди їй більше ще бажаю сили, як Мішові, через те, що ми жінки все-таки ми хочемо, щоб були там тіла всі присутні, всі частини тіла, щоб ми ж дівчата, ми ж такі, значить, а тут їй приходиться, значить, допомагати йому, тому що кожен день одіти 2 протези, зняти, підтримати, це не так просто.
Але я знаю, що Бог дасть їм сили. Також я кажу хлопцям про те, що давайте будемо думати, як ви переформатуєтеся в професію іншу. Якщо, наприклад, були там токарі, зварщики, ще якісь такі, що було фізично стояти на ногах, наприклад, що давай будемо міняти професію, давай буду вчити комп'ютерну справу, ще якісь такі моменти. І вони погоджуються, звичайно, що вони думають уже про те, що як їм далі буде в житті, і давати їм цей надію, той зміст життя, давати їм, скажімо, десь там світло в кінці тунелю. І мені дуже допомагає от з ними в такому плані. Я розказую свою історію. Наприклад, хто з вас, друзі, не знає мою історію юності моєї, то я вам скажу, що я у 18 років була інвалідом першої групи. Мене збили «Жигулі», п'яний водій, протягнув 11 метрів, перетрощив все, що міг. І лікарі не знали, що з тим куском брудного м'яса робити в Дрогобицькій лікарні. І теж не давали практично надії на життя, а тим більше на нормальне потім, скажімо, існування, відновлення і все таке. Мені дали першу групу інвалідності на 2 роки. І дуже усердно батьки мною займалися лікуванням, потім реабілітація цілий рік. І слово «спортзал» це було вже, я ненавиділа це слово, тому що я кожний день, від понеділка до суботи в Кришталевому палаці, я займалася реабілітацією, в мене був свій тренер, і я не злізала з цієї шведської стінки, на якій я практично не могла висіти, мене боліло все, тому що після тих переломів і операцій, після цього всього. Але через рік я прийшла знімати інвалідність. Прийшла на Алтек для того, щоб зняли інвалідність. І пан Кульчинський сказав: дитину, мене засудять. З таких випадків, як ти, практично не буває, щоб з такої травми вийшли ці. І тому, коли я приходжу до хлопців, коли вони кажуть, що коли їх болить, або як вони будуть жити далі, я маю простий аргумент. Я тебе розумію, я то пройшла, і я думала, що життя закінчилося. Але воно виявилося, що то взялося тільки тоді, перезарядка на новий старт. І ти знаєш, воно настільки мені допомагає війти в довіру, в контакт, бо хлопці розуміють, що до них прийшла не просто якась пані, яка має гроші, яка має сина в Америці, яка має якісь там статки, бізнес, і їй життя вдалося, так? Але коли я їм розказую цю свою історію, то вони зовсім по-інакшому на мене дивляться. І, наприклад, коли ми вже навіть вийдемо в басейн, не можуть побачити, які шрами на мені є, і вони взагалі тоді стараються, всяка недовіра. І я їм розказую, як діяла я і бралася зубами за життя. І багато хлопцям допомагає, тому що вони кажуть: розкажіть, Лесь, але як то може бути тоді, як з нами то сталося, як починати життя наново, коли ти вже інвалід, коли ти в статусі інваліда, або взагалі, коли ти не можеш там щось зробити, умовно, підняти, умовно фізично виконати те, що ти виконував це. І я їм розказую, як я пристосовувалася, як я скривала свої шрами. У мене, наприклад, все життя, ця стрижка, вона вже років 15 зі мною, бо у мене на візках великий шрам. І я мусила підібрати собі стрижку, яка, скажімо так, прикриває цей шрам, щоб не було в людей лишніх запитань. Я не комплексую тим, я абсолютно людина не без комплексів в тому плані. І десь як я йду в басейн, наприклад, там волосся мокре, і, звичайно, видно цей шрам, і люди так дивляться. І я тоді починаю згадувати, що в мене є шрам. І в такому плані, значить, живемо, рухаємося, ділюся чим можу. Багато хлопців цікавляться, як почати бізнес, з чого почати, як взяти кредит, як може бути. Звичайно, що мене дуже багато чого цікавить тепер по житлу для воїна, безкоштовне житло, бо багато хто втратив свої домівки, чи розбиті будинки, в багатьох є, і це їм є зараз необхідно. Багато кому подобається Західна Україна, і вони нас спізнали як людей не просто войовничих, а як патріотів, і не тих, що ми вбиваємо тут, а тих, що ми даємо руку допомоги. Це теж одне з таких великих плюсів в тому великому мінусі війна. І це нас, як би скажуть, ми пізнали один одного більше в такому ракурсі. Саме я просто беру хлопців в машину, везу в село до себе в Доброгостів чи в Ластівку, де ми побудовані, щоб ми побачили, як ми тут живемо, що ми робимо, чим займаємося.
Дуже часто я довіряю хлопцям машину, хто вже має протез, наприклад, і вони їдуть за кермом, вони там відганяють мою машину десь там в ремонт, там можуть хотіти помити машину, поїхати. Тобто, щоб вони були в соціумі, щоб вони розуміли, що вони в дії. По-перше, це дуже хороша антидепресивна програма. За цілий день, як вони наїздяться на машині, коли вони збоку, наприклад, я виходжу з хати, вони там вже чекають на мене, вони збоку, вони з протезом. Вони за кермом, вони знімають протез. І починається кілька разів на день. Зняв протез, заложив протез, змучився, вже година 6 каже, піду я додому. Вони вже лікарнею називають домом, тому що часами вже нам надоїла ця лікарня, ці білі стіни, вже надоїла. Ну коли я їх добре там видресую за цілий день, хлопці то зробити, поїхати, привезти туди-сюди, вже кажуть, піду я додому. І мені це найкраще подобається, тому що я розумію, що сон буде міцний, вони вже втомилися, мозок їх заспокоївся, нервова система заспокоїлася, вони в соціумі, вони побули, вони нормальні, відчули себе нормально, прийнятими, їм хтось довіряє машину, їм довіряє хтось там гроші, їм довіряє там заправити машину в такому плані, і все, це так гарно працює, то така моя, скажімо, методика, звичайно, антидепресивної програми, значить, простої, там, значить, або там з собакою, щоб погуляли, щоб щось зробили, там вдома дуже часто, в мене є Валера такий, що він приходить, він там на протезі, він стає на коліна, і він починає сантехніку мені ремонтувати, дивитися, я йому там обід готовлю, там Валера, то що ти так довго, та давай би я вже обід зготовила, і він так, знаєте, ну дуже цікавий, я люблю спостерігати за ними, вони такі, як діти свого роду, ну хлопці, що сказати, хлопці, їм потрібна жіноча проста енергія, матері, сестри, дружини, ну нема знань, ми друзі, і це так, в такому плані дуже гарно працює. Ну, скажу вам, що я щаслива в тому, що я можу це робити, що Бог просто дає сили, якоїсь мудрості, вміння. Я не знаю, часами я дивуюся ту чи іншу ситуацію, як я змогла пройти з ними в тім чи іншим ракурсі. Просто часом диву даюся, але мені це дуже цікаво. Я розумію, що це дружба на роки, через роки. І я навіть мрію, як коли закінчиться війна, я думаю, ох, як це буде класно. Колись позбираю хлопців, вони всі будуть живі, здорові, хто не одружений, одружиться, хто з дружинами поприїжджає, значить вони, скажімо так, приспособляться жити так, як воно є, кожен буде якусь виконувати роль в цьому суспільстві. І взагалі я їм кажу про те, щоб вони організовували клуби, спільноти, вчу їх всьому, значить, спінальники вчу тому, що, наприклад, щоб зробили, по прикладу, Віталія Пчолкіна. Ти знаєш його? Віталія? Ні? Почитай в інтернеті, спінальник Віталій Пчолкін, його історію. Він організував цілу спільноту, в них багато хлопців і дівчат, якраз на колясках. Вони переїхали, вони з Харківщини, по-моєму, вони на час війни переїхали до Львова, вони на колясках і вони дуже роблять потужну роботу. Вони, наприклад, беруть опіку над, скажімо, новоспеченим воїном-спінальником, вони приїжджають туди і беруть на прогулянку по Львову. Двоє, наприклад, на колясках. Зараз у мене є такий Богдан з Павлограда, і вони Богдана беруть, але це є не проста прогулянка, це є терапевтична. Там вже є фрази підготовлені, речення підготовлені для того, щоб асоціювати таку людину і щоб він надіявся, звичайно, на своє чудо від Господа, одужання, але щоб він, такий воїн, який вже, скажімо, отримав свій приговор, такий отримав, можливо сказати, свого роду хрест, що він не буде ходити і щоб він зрозумів, що з цим можна жити. Просто приспособитися, як це можна. І це теж одна з дуже таких, я стукала до Пчолкіна, я розумію, наскільки він, Віталій, зайнятий, але я до нього писала, і він все обіцяв, що я передзвоню, обов'язково і не було. І просто одного разу написала дуже таку смс-ку, після якої він тут же передзвонив. Ну це значить, Микола, цей речах. Всі моменти, всі речі я використала, я зрозуміла, що тільки зараз я мушу Віталікові так капнути на мозіль, щоб його запекло. І його дійсно запекло, він увечір передзвонив, і він сказав, а, Богдан, хто це? Ну, прізвище не буде наживе. Так, з Богданом прогулянку вже зробив. Окей, але ж є, я кажу, Влад. Кажу, з Владом хто займається, виясню.
виясню. Ну і з словом, тут дуже цікаво. Я вже от Богдану пропоную: Богдан, ти скоро повернешся додому, ти маєш це організувати подібне, збери спінальників. Тобто методика Віталія Пчолкіна не воїн-спінальник, взагалі людина-спінальник. Тобто світло в кінці тунелю дати, показати, ти не один, ти можеш, ти маєш вижити, нема чого думати про суїцид, нема чого думати про якісь дурні речі. Ти маєш жити, продовжувати рід, народжувати дітей. Все, як Нік Вуйчич. Наші Ніки Вуйчичі. Чому Нік Вуйчич? Так він взагалі не має досвіду, як це обнімати, своїми руками і ногами, та як це копати м'яча. А наші ж мали, вони знають, принаймні вони можуть жити над тим, як було класно, як я подавав свою праву руку своєму товаришові, як вона була в мене. Та? Він же знає це. І на тих спогадах можна жити, але вже не з шкодуванням таким, а з тим, що вона все-таки була. Я, наприклад, практикую в своєму житті так, от я кажу, померла тато людина, така-то і така-то, а я знала цю людину. І я тоді, щоб не зациклюватися на сумуванні, я собі зразу роблю, але ж він був в моєму житті, чи була ця людина, що хорошого було, чи навіть мінусового. Який досвід я отримала з тою людиною? Я навчилася цього, до речі, у мудрих євреїв. Дуже часто я чула, як євреї це роблять, серед якихось людей, які були там євреї, і я отримала цей досвід, що вони поминки зробили не оплакувальні, а кожен, хто прийшов на поминки, мав розказати якийсь цікавий, прикольний момент, який був за життя з цією людиною. І я думаю, вау, я теж думаю, як я помру, чуєш, Руслан, як я помру на 101-му році життя, піду до Господа, обов'язково, щоб були поминки за мною саме такі, згадати, що я витворяла в житті. Всі приколи життя, які я робила. Ми зараз заїжджаємо до кебабу. Всім репортерам і учасникам треба підкріпитися, подивитися, що сьогодні в закладі моїх благословенних дітей наготовили смачного, і будемо продовжувати далі спілкування. Друзі, продовження. Ми з Лесею пообідали у закладі сімейному. Належить її сину. Це такий чудовий заклад. Леся, розкажи, як син допомагає, як ви все це, бізнес, волонтерство, як ви все... Ну, хочу сказати, що не належить тільки моєму синові, але і синові мого чоловіка. Значить, і тому двоє наших дітей, ми їх називаємо наші хлопці, значить, вони мають тут спільний бізнес, вже 3 роки, слава Богу. Багато чого перейшли вони разом коли були пандемія, всі ці моменти, але все це отримало вистояло, кінцеве благословіння, досвід, все отримали і, дякувати Богу, все є, все працює, підтримують економіку, армію, підтримують, дають гроші, допомагають. Зараз, наприклад, роблять акцію, ми в стані розробки акції для того, щоб купувати люди, значить клієнти, які приходять, вони будуть мати можливість купити кебаб, оплатити кебаб для воїна. Тобто, підвищений. Так, робимо цей, змальовуємо трошки від людей, але немає значення, у нас інша продукція. І не в тому річ, що наші воїни голодні в госпіталі, але це увага, цей момент уваги воїна, і це дуже важливо, тому, власне, займаються зараз в розробці цієї ідеї. Буде така опція, буде така і кава опція. буде, і... Ну, не знаю, це вже співвласник. Вони там між собою, хлопці, вирішать, як, що, скільки, як це буде виглядати, але зацікавлені в процесі, і дуже, дуже мене це тішить, що діти долучаються, роблять, активні, волонтерять, хто де може, хто за океаном, хто з цієї сторони океану, хто з цієї сторони, але всі працюють, всі задіяні, так що всі дуже активно приймають в цьому участь, допомагають. До речі, дуже смачно. Ситно. Вже трошки забагато, але нічого. Ну, продовжуємо нашу розмову. Які проблеми у хлопців? Насамперед, проблеми, з якими сталкуються хлопці, ті, котрі лікуються? Ну, звичайно, як в житті взагалі, Микола, то проблеми є, і тому треба їх вирішувати. Які, значить, так, щоб зараз, скажімо так, пригадати, які вирішували, як відбувається. Ну, саме перше, це є проблема документів, це так буває. Чому? Воїн отримує поранення, з поля бою він їде
в шпиталь саме перший, куди його везуть, транспортують, і пішло-поїхало. Якщо це, наприклад, просто, скажімо, травма, там відрізали руку-ногу, це один варіант. Якщо то черепно-мозгова, відповідно, воїн не в стані сам щось сконтролювати, подзвонити, взнати, це затягує час, це потім вже пішло-поїхало. Відповідно, які наслідки цього? Воїн не може вчасно отримати кошти. Тому що, відповідно, він не має документів, таких, як має. І починається варитися оця каша. Тут хлопці вже в палаті лежать, які отримують великі гроші, ті ще не отримують, комусь додому треба відсилати, комусь. Ну, як звичайно життя, як звичайно все це життя. Це є такий одних з проблем. Є такі проблеми особистого характеру, скажімо, що є складне протезування, наприклад, складне протезування. Тобто до короткі культі, як правило, це, наприклад, рука і нога, дуже високо в паху, в верхньому чи в нижньому висока культя, розробити не можуть, воно буде дороге протезування, як правило, за кордоном таке протезування іде. Ну і треба допомагати тоді додатково, можливо, і коштами, відправкою, і всіми тими моментами. Дуже багато наших хлопців є для протезування в Америку. І для чого? Я особисто їм всім рекомендую, щоб вони їхали. Тому що саме перше – поміняти картинку життя. Це обов'язково, щоб вони з цього страшної м'ясорубки цієї, вони поринули в інший світ, побачили, що життя є, що їх поважають, що їх з ними клопочуться. Держава в цьому допомагає. Значить, ну, як правило, з моїх, це вони їдуть всі приватним варіантом. Вони не їдуть на державному рівні, тому що на приватному це можна зробити, отримати тоді протезування і в Америці, і в Україні. Якщо вони по приватному поїдуть до Америки. Якщо по державному, то вони отримують тільки одне протезування. Ну, а звичайно, треба два, тому що хлопцям потрібні різні протези для того, щоб вони могли на той випадок, що я тобі попередньо говорила, якщо зламається, наприклад, протез, ну, сталося, так? І якщо немає додаткового, це знову забирає йому якийсь час для того, щоб знову перепротезуватися. А це забирає час, і людина залишається в незручних умовах, незручних моментах і фінансових в тому числі. Тому я їх застерігаю про те, щоб вони знали, щоб вони розуміли і щоб відбувалися ті чи інші моменти. Також у багатьох є проблеми житла. Наприклад, є дуже багато хлопців, які з тих територій, де вже не залишилося у них житла. І вони не можуть повернутися. По-перше, є окупована територія, або не окупована, вже звільнена, але без житла. І вони, розумієте, вони не знають, що тут ноги нема, а то й двох нема, а тут житла нема. І такі моменти. Також є такі проблеми не виключені особистого характеру, як залишила дружина. Як тільки знала, що з ним таке сталося, Є такі. Є такі варіанти, залишила дружина. Ну, я бачив, багато дівчат в шпиталі є, і жінки, і дівчата. Так, є, приїжджають дружини, дівчата, вони приїжджають, і вони ж, але це ті, в кого вже сталі відносини, як кажеться, в горі і в радості. Коли та шлюбна клятва, вона просто виконується в горі і в радості. І тому є такі моменти. Але також при нагоді хочу звернутися сьогодні до тих дівчат, які думають, що це дуже на сьогоднішній день круто мати воїна. Наприклад, і це бо того крута дівчина, бо біля крутого воїна. Але це не жарт, тому що в житті є зовсім по-інакшому. Такій людині треба, як правило, служити ціле життя. Так, є в нас хлопці такі, звичайно, вони просто мають довгу культю, не скоротший протез, вони дають собі ради, вони йдуть воювати. Це однозначно. Ну, але таких малий відсоток. Дуже малий відсоток, тому що в основному травма, вона тягне за собою і інші моменти життя, інші моменти. Тобто, саме перше, поміна професії. Поміна професії, нема куди вернутися, що робити далі, і як бути далі, як з голови оцю картину війни стерти, психологічну картину війни. Тому це дуже серйозне питання. І найголовніше навіть, я думаю, на сьогоднішній день, ніж сам протез. Тому що з протезами там і держава допомагає, і волонтери, і всі. Але як стерти картину і перезавантажити, тому я в тому особисто дуже зацікавлена, що вони їздили в інші країни лише для зміни картинки. Це дуже їм допомагає, вони повертаються, вони звідти шлють вже фотографії, мені навіть там в Америці інша година, вони вже мені шлють, там пані Леся, вони вже такі щасливі. Я дивлюся. Багато хлопців поїхало? Багато хлопців їздить, і я дуже вдячна. Наш українець там допомагає, він лікар український, він з Закарпаття, цей чоловік.
І він дуже допомагає, це є благодійний фонд, і вони дуже допомагають, їм дуже вдячна за ці всі моменти життя. Маю мрію теж колись, як буду мати більше часу, щоб махнути з одною партією хлопців, щоб поїхати туди і побути з ними, побачити, знаєш, як процес народження. Знаєш, от ти привіз таку людину без ноги, а тут він раз і став на ноги, і це таке відродження, пережити з ними момент, цей відродження себе як людини іншої, побачити, я би сказала, розділити радість з ним, поділитися, там, помножити потім, що вау, ти пішов, ти герой. Хоча і на відстані я з ними це все роблю, але це дуже важливо. Я бачу цей вогонь в очах, навіть колір шкіри, хто такий смуглявий від біди, від горя, від труднощі, то вони такі світлі стають, такі інакші. Яка потрібна допомога хлопцям ось на даний час? Я познайомився, там в шпиталі бачив пана Микола, він до речі, з Курахова, да? І Так. допомагає оформляти документи, волонтер. Так, він лише на початковій стадії, і він працює з юриспонденцією. Тобто, що він робить? Він йде і знає спочатку, які потреби юридичні і чим допомогти. Він це все нотує і готує якби до основного юриста. Тобто, якщо він сам, бо він має юридичний досвід і право цим займатися, і він готує, дивиться, якщо складна ситуація, він готується для юриста. Якщо вже ні, він сам вирішує, дзвонить і дивиться, куди, що для того, щоб хлопці розуміли. Стороння допомога юридична потрібна чи ні? Ми можемо звернутися зараз? Ну, звичайно, що ми можемо, але є справа в тому, що в нас є перевірений юрист, у нас є перевірений, ми мусимо знати людині, яку ми довіряємо 100%, щоб не пропадали документи, щоб була людина на стороні, юрист має бути на стороні воїна, а не на стороні інших інстанцій. Це є важливо також, як завжди, брак волонтерів. Якого плану? Волонтерів такого плану, що вони будуть, знаєте, приходити і будуть там, от, як сидіти, розмовляти, що вони будуть присутні в житті цієї людини. Це стань якби другом для такого, така акція стане другом для раненого бійця. Я вже недавно виставляла в інтернеті про те, що я закликаю до цього. Навіть маю в намірах зробити таку якби школу організувати для того, щоб весь час поновлювати таких волонтерів. Тому що волонтер зі знаннями – це дуже важлива справа, яка приречена на успіх. Тому що треба вміти спілкуватися з раненим воїном, не перейти його границі і не пустити за свої границі, не отримати маніпуляцію, не скористуватися маніпуляцією своєї сторони. Тобто, щоб ніякі не переходили такі рамки. Або такий момент, як момент, скажімо, якоїсь закоханості. Хлопці, ми розуміємо, є інстинкт, хлопці прийшли з війни, вони чоловіки, до них приходять дівчата. І треба навчити всьому, від одягу починаючи, щоб це не приходили дівчата, які будуть приходити спокушати хлопців, а потім їх кидати, але такі, що вони прийшли, і це будуть друзі. Це будуть друзі, це буде рука допомога, це будуть такі свого роду матері Терези в молодому віці, які мають розуміти, наскільки їхня відповідальність перед тою людиною, яку вони приручають до себе. І тому в такому плані хотіла би це підготувати, щоб це мало основу. Ну, от, думаю, що це скоро буде ця відповідь через те, що бачу, як Бог рухається, як Він робить. І тому мені раз буквально кілька днів назад з Євангельської церкви Стебника запропонували, щоб я в березні провести курси, щоб я якби пішла на такі курси, значить, на заняття капеланів. І для того, щоб ще більше мати досвід в цьому, і там будуть психологи, і якраз ми будемо формувати оці школу, думати, як це разом практично організувати таку безкоштовну школу на теренах наших. Там може брати участь і духовенство, і люди дорослого віку, хлопці, дівчата, і в такому плані, щоб от бути власне цим другом для пораненого воїна, поки він є тут, і надалі, звичайно, бути на якомусь контакті, бо люди поїдуть додому, звичайно, воїн поїде додому. А що вдома? Як він дасть собі раду вдома, навіть не в фізичному плані, а в моральному. Тут він з хлопцями, з усіма, він тут разом, тобто він захищений, якби. А коли він їде додому, це може бути зовсім по-інакшому. Навіть на самоті лишитися вдома, який буде його сон, спитати, просто подзвонити звідси, сказати, слухай, як ти там, як ти там. Мені простіше, я їх знаю, я приходжу, привіт, спиш, які картинки вночі. І от так я з ними розмовляю, по-простому, і вони там, та є трохи картинок, бо картинок нема, спимо. Десь в такому плані. Звичайно, що ми їм
Я їм приношу з Америки, ми прислали недавно нам дуже гарну допомогу і отримали гарні такі біодобавки на мелатоніні, щоб в них був такий спокійний сон, щоб не було нагрузливо на голову, ну не аптечні препарати, це теж їм добре, вони кажуть, що себе дуже добре почувають після них. Ну, всякими методами такими розгружаємо по мірі можливості. Друге питання – це психологія, звичайно. Якщо, наприклад, людина не має свого богопізнання, не оцих моментів, все, їй потрібен тільки психолог, тому що Бога вона не знає, бо не хоче, бо зла на нього, тому що у війні втратила частину тіла. Ну, а, наприклад, коли є психолог, то якщо це є фахівець і хороший фахівець, значить, війде в довіру, звичайно, що таку людину можна допускати. Тому що є така ще проблема, що наші психологи, вони не мають досвіду військового. І тому я вважаю, що чоловіків-психологів категорично не можна допускати до військового, тому що у хлопців є травма. Чому саме я отримав цього поранення і чому я маю бути інвалідом, коли та Україна наша, всіх. І в них оце є, і їхня перша фраза може бути: ти там був, ти мені можеш щось сказати, ти бачив кишки мого товариша? Ну, десь в такому ракурсі. Тому в основному нам би потрібні психологи, жінки, дівчата, які би вчилися в цьому ракурсі і всі ці. Звичайно, маю великі плани, думаю, що не розсмішу Бога, що маємо плани там. Людина мені пропонує деяке фінансування велике і шукаємо такий, як правильно скласти цей пазл документально і дієво, потім терени, де ми будемо це все робити, організовувати, тобто центр такої психологічної підготовки. Тобто підготовки людей і якраз, скажімо, центр допомоги воїнному, але психологічний. Тобто не без спортзалу, без таких моментів, бо спортзали в нас в Трускавці є досить багато, але тут в Трускавці є хороше місце, спокійне, де може, наприклад, воїн сам собі якби дати раду, тому що мале місто. Також є такий момент, як пандуси. Це однозначно проблема міста. Я думаю, що у великих містах то ще тим більше, тому треба на сьогоднішній день, я вже говорила з депутатом нашої міської ради з Святославом, і він якраз уже це питання із мером обговорював, і в тому плані, щоб був такий момент, щоб були ці переносні пандуси. Ми вже обговорили і вартість, і знайшли такі вони якісні, і вони перевірені в досвіді. Тобто вони будуть розкладатися на відповідну відстань. І, наприклад, там у військовому шпиталі на Городищі, там є дуже стрімкі сходи, і воїн на колясці сам би собі міг допомогти, якби розложити йому такий пандус надійний. І вони собі коли коляска буде гальмуватися, вони абсолютно самі можуть з'їжджати, там, наприклад, йти в столову і такі всі моменти. Тобто, щоб вони не були прив'язані там тільки скажімо, до кімнат і до коридору. Це ще зараз зима, а як прийде весна, сонечко на дворі, ну для чого людині сидіти і ще й волонтера задіювати в такому плані? Вважаю, що треба. Але сказав мер, сказав депутат, що це питання буде вирішене. Ну, так, це однозначно, що воно буде вирішено. Так само такі пандуси мають бути в місті, це однозначно. Найбільше хлопців привозять, наприклад, сюди в район ринку. Ну і, наприклад, вони найбільше йдуть в АТБ. Ну, але в АТБ там, наприклад, дуже стрімкий той спуск. Це підвал, да. І там немає, і там навіть розкладний пандус не допоможе, бо там кута немає відповідно. Просто можна полетіти на тій колясці. Тому в тому плані є, ну, такий, як є. Взагалі збираюся подати таку заявку про пандуси в місті, щоб було взято під контроль діючий бізнес, щоб був пандус в кожному вже бізнесу, який є діючий, а кожний новий не може отримати дозволу, якщо у ньому немає пандуса. Державні норми є, але ж їх ніхто не перевіряє, не дотримує. Але сталося так, що наша країна є в такій ситуації, як є. Тобто і після закінчення війни залишаться такі люди. Тобто колясочників у нас вже буде досить багато в кожному місті, тому треба у великих містах, я думаю, думати і про автобуси з опускаючим пандусом, такі, як я бачила в Америці, і такі всі речі для того, щоб нічим не може бути людина з обмеженими можливостями бути ущемлена. Абсолютно. Абсолютно, там, починаючи, ну, всюди, там, вхід в басейни і всі ці моменти, щоб для цієї людини було все абсолютно зроблено, тому що ми розуміємо, яку роль вони відіграли в даній ситуації. І має бути це все, ну, я особисто хочу, щоб в моїй Україні таке було. Почув слово басейни, волейбол. Що ще хлопці
І як це, хто подав таку ідею грати хлопцям в волейбол та Ну, це теж без руки творця не обійшлося. Без руки творця, тому що ми думали, що робити, як зробити, щоб їх розважити, скажімо. Ну, кожен день ти їх в гори не повезеш, це затратно по часу, треба людей, які там допоможуть, які зроблять ті всі моменти. Але є такий момент, який називається от загально, коли ми можемо, скажімо, робити, отак, як ми робили з волейболом і з басейном. На самих початках у ці місяці ми возили хлопців в басейн. Значить, Дрогобицький пединститут давав своїх студентів-реабілітологів, і вони були на підстрахівці, тому що хлопці теж не знали, як буде себе вести тіло без якоїсь частини, там, без руки чи без ноги. Але вони попризвичаювалися і плавали, грали в волейбол. Власне, що в нас поселився тренер, кого Бог нам дав в нашому під'їзді, і він все запропонував, Максим, все вчив, возив, на своїх плечах хлопців носив, тому що треба, хто без ніг там двох був, то носив на плечах. І це було дуже так актуально. Вони теж, хлопці, чіпилися за це, військові, і вони якби жили тим днем. Середа, четвер у нас там все, не знаю, середа басейн, четвер у нас плавання чи наоборот щось переставляємо, міняємо, було в тому. Але пізніше хлопці почали забрати не на реабілітацію, а на протезування за кордон чи десь тут, і вони почали бути відсутні фізично. І тому команда не то, що розпадалася, а не була якби вже такої так, не було основи того, що нам мала бути відповідна кількість людей. Але це як скажемо, дало свій хороший поштовх про те, що воно все-таки заочно організовано, що тут є люди, що займаються ними. І вони знали, що є волонтери не просто, вони не голодні, наприклад, там, щоб їжі в них не було чи ще щось, але в них оцей саме брак такого спілкування з цивільними людьми, якби такого плану. Поговорити, поїхати, не питати про війну, не говорити про ніщо, тільки говорити просто про життя, просто так, ми їдемо, ми сміємося, ми жартуємо, вони з себе сміються, що без ніг, що без рук, що це, якісь там собі складають ці всі такі нюанси, що сама дивлюся на них і думаю, Боже мій, слава Богу, є життя. Коли смієшся з себе, не з когось, то є життя. І тому це абсолютно класно, важливо, що вони так, як відживають, живуть і бачать уже в цьому. Тобто зараз воно все йде ширше за рахунок того, що вже одні другим якби розказують, значить, що там в Трускавці, там класно, мені навіть дзвонять хлопці часами, а мені дав ваш номер телефон то-то і то-то, а я вже не пам'ятаю, хто то був, у мене свій позивний до них, і він каже, я такий, ми з вами фотографувалися, Кажу, добре, скидай мені фотографії, бо я не знаю. І він мені сказав, Боже, Сергій, то це ти. Він каже, так, ви мене забули, ти шутки понялися, ви мене забули. В такому плані, що класно. Так. Часом їздимо провідувати, їх забирають до Львова, там їжджу в Львові часто є, я їжджу провідувати їх так зненацька. Служба контролю, ОТК. Приїхала, щось смачненько принесла, просто поспілкувалися, посиділа, з ними провела час, вони зрозуміли, що їх ніхто не забув. І, значить, і діємо далі. Дивимося, які потреби, які питання, які все такі моменти. Є ще також таке важливе питання у лікуванні воїна, як стоматологія. Дорога послуга. Звичайно, їм належить безкоштовне лікування, але ми розуміємо, що це безкоштовне, воно відповідної якості. Хлопці, є багато проблем з зубами і за цей рік воювання, і за цього всього. Тому дуже нам це потрібно. Є така, наприклад, опція в приватному варіанті. Нам скинули такі, наприклад, анкети, я заповнила, але, наприклад, вже пройшло 10 днів і зараз відповіді нема. Хоча декому було, що імпланти навіть поставили. А тут у мене є зараз воїн-спинальник, якому потрібно на 82 тисячі зробити цього всього, але в такому варіанті, щоб це було надовго, надійно, без імплантів, але є проблеми з зубами, що треба щось вирвати, щось ставити, щось зробити. Десь стоматологи, увага! Так, будемо стукати до вас. Так. І десь в такому плані. Так, але працюємо, є волонтерська, оця, знаєте, як то BBC. Ти волонтериш, ти де, а що ти, а що можеш, а які новинки, а що допомагають, а де взяти, а що можеш. Десь в такому плані дуже така, знаєте, оця комашня одну другому подзвонили, спитали, розказали, де підстрахую, давай я то зроблю, давай то. Десь в такому плані це все відбулося.
відбувається надалі. Ну, і, звичайно, організм волонтерсько-військові дії. І як оце я називаю тандем В плюс В, воїн плюс волонтер. Значить, воно в дії, воно в силі, хоч не завжди все можна висвітлити і через прізвище, і через воїн сам не хоче, і через те, що ще піде воювати, йому не можна висвітлити, це показати, або це, що ми робимо кожен день, тому що теж воно не підлягає. Наприклад, багато роблю особисто роботи на території госпіталю, але я не можу ні зняти, ні сфотографувати, тому що там заборонено це все, тому що цей об'єкт такий відповідний. Але діємо, робимо, віримо, молимося, все, що треба. Є якісь зв'язки з волонтерами, з подібними в інших містах? Так, звичайно. Це вже зараз само по собі. Інтернет робить свою позитивну справу, і вони вже просто зв'язуються, пишуть в месенджері, що я вас побачу. Як ви це робите? Так, як ви це робите, як то, або ми маємо вам таку допомогу, а чи вам таке потрібно, а в нас є ось таке, а ми вам можемо дати, ми можемо запропонувати. Дуже воно зараз так в загальному гарно працює, ну і допомагаємо один одному цим. Однозначно. Тому хочу сказати про це, що дехто каже, що я піарюся, не думайте, не буду балотуватися. Але справа є в тому, що тільки такий носій, як інтернет на сьогодні, дуже допомагає швидкій реакції на ту чи іншу потребу, і це дуже нам допомагає. Тому слідкуйте за нами в інтернеті, для того, що є потреби, і ми без вас, без звичайного населення, не справимося незалежно, де людина працює, де живе, тому що людина і за кордоном мене знайшли по інтернету і каже, можу прислати то-то, можу дати це. Дуже такі, знаєте, як довіряють не просто гроші, а я їм кажу, ну там не шліть що-небудь, я вам скажу, що вам потрібно, не шліть що-небудь. І вони починають оце формувати відповідні посилки, навіть і на $1000 може бути посилка, і вони шлють. І потім, звичайно, що я звітую, тому що прийшли і бинти, і мазі, і добавки харчові, і заспокійливі, ну, багато чого приходить для нашого воїна, і це все має бути впорядковане, відзвітоване, роздане, відправлене, кому на фронт, кому в госпіталь, кому додому. Ну, різні варіанти, дуже різні варіанти, і десь в такому плані. Це бізнес дітей. В тебе є свій бізнес. Як воно в тебе виходить бути у шпиталі і займатися бізнесом? Я не знаю. То хіба Господь... Як так? Я не знаю. Не ображаються? То хіба Господь може щось таке чудо робити? Ну, звичайно, що часом буває, скажімо, я колись вже рахувала, були такі моменти 16-18 годин на добу. Я фактично працюю. Тобто я живу, я працюю, я розмовляю по телефону, я даю розпорядження. Це зараз вимкнуто, так би. Алло. Алло, там навушник не встигає заряджатися мій. Це звичайно. Але я так стараюся, у мене такий графік. 4-5, це година ранку, це мій підйом, як правило. Сама встаю без будильника, тому що рано у мене я скидаю пости, фотографії, і я маю таку звичку. Я роблю заготовки смс-ок, кому що по справах я маю, привітання, кому що я маю відправити. Все, це у мене займає до 1,5 години зранку, поки я це зроблю все, а тільки вже настане робочий діловий день, я вже 9 годин відправила, і у мене вже все готово. Ну, є якась там година для бізнесу, година для шпиталю? Такого нема, то все в переміжку. Все в переміжку, залежно по ситуації. Буває просто таке, що я в шпиталі, але виникає робоче питання, я кажу, хлопці, вибачте, мені треба на трохи відлучитися, чи піти поговорити, чи покерувати, зробити, або часом в палаті просто вони сидять і чекають, слухають, що я говорю, сидять, і один другому показує, тихо, тихо. І хтось там, наприклад, зайде, тихо, тихо. І в такому плані. Ну, але більше, звичайно, я люблю бути в шпиталі з ними. То, звичайно, це так, як додому йти. Я приходжу до них, і ми починаємо просто жити, щось говорити, вирішувати. І це все дуже радісно. Дуже радісно відбувається. Навіть коли вони стогнуть, коли їх болить, або є проблеми, або ще щось. Ми дуже стараємося всі там на одного накинутися в тому плані, щоб він там не був в депресії, або ще якось там. Ну так, щоб, особливо де хлопців 3-4 в кімнаті, це дуже гарно працює. Тому ми можемо сказати на нього, що він слабак, або ще якийсь в якомусь плані, і будемо починати говорити. Тобто, ну, їм переді мною, як жінкою, їм якось некомфортно, що я буду казати, що ти слабший, там, чи ще щось. Але так загально вони можуть сказати, що вони такі вже прям депресивні, вмираючі. Там. Ну, буває трошки трохи якась меланхолія зайде. Ну, а потім витягується любим простим методом. Увага потрібна. Дуже багато уваги їм потрібно, щоб просто жити, говорити, цікавитися, як вони. Все. Часами навіть 101 раз послухати одну і ту саму історію про війну. 101-й.
тому що в стресі не розумієш, вже говорив мені 150 разів. Але я слухаю, киваю головою, слухаю і розумію, наскільки болить і наскільки це глибоко. Якщо він так все до тих дрібниць пам'ятає, як було, де зірвалося, що відорвало, що з того лишилося, скільки тачок тіл вивіз. Тому це є. Я, Леся, був декілька разів з тобою в шпиталі і бачив твою посмішку, твою енергію, скільки ти віддаєш, чим поповнюєш потім цю енергію, яку ти даєш. Ну, саме перше, це творець, це все творець. Я настільки знаю, як він мене може відновлювати. По-друге, я маю багато інструментів іншого плану. Я людина, яка завжди займається якимось видом спорту, завжди. Ну, я маю свій комплекс вправ, гімнастики. Ну, ще з часів мого інвалідності, коли я собі додаю чимось там, і я займаюся, це обов'язково. Зарядка, гімнастика, якщо тепло на дворі, є на вулиці, в дворі, у нас є дуже гарні тренажери, я ходжу туди, я гуляю з собакою, я молюся на вулиці, я спілкуюся, мені це допомагає. І в мене є дуже... Тобто собака дає? Не забирає, а дає? Ні, дає. Собака дає. І потім у мене багато є різних таких смішних хобі, які називаються мити машину. Це моє таких одне з улюблених, як я дуже втомлена, я зразу закриваю очі, що хочеш, мию машину. Оце мене розслабляє дуже, я йду. Це теж дає? Це дає. Мийка машини дає? Це дуже дає, так, це дуже дає. Я йду, я на самомийку. Тобто я там обливаю піною, я дивлюся, чи я її десь не обдерла, що там треба в машині. Я трохи розуміюся, що під капотом в моїх машинах. І я дивлюся, що відбувається. Часами дійсно це навіть потрібно для безпеки. Я подивилася, ой, щось не там з машиною, там не стукає, наприклад, але десь побачила щось там, десь в такому плані. Але дуже дає. Перше я спілкуюся, я роблю фотографії. Я все пам'ятаю, що на першій сотні життя треба буде щось згадати. Коли мені вже буде 100, а що будуть до мене внуки, правнуки приходити. Їм має бути цікаво зі мною. Я маю мати низку величезну населених оцих історій життєвих. Не нарікань, мене болить, ні, для чого? Їм мають бути цікаво, вони мають летіти до мене лише на крилах там, з океану, чи де вони хто будуть. Я більше впевнена, що Бог дасть мені таку світлу пам'ять до старості, і я буду розказувати, як ми з Миколою з Покровська в кебабі знімали оце інтерв'ю. Було. Тому в мене такі принципи багато. Ну і звичайно, що в мене харчування є своє, свого роду, що я вже 10 років не їм м'яса, я вважаю, що це один з моментів, коли організм не тратить багато ресурсу на травлення, на такі моменти. Тобто моя їжа має значення для мене. Зараз весна, підуть хлорофілові коктейлі, всі такі моменти. Тобто я в цьому теж якось відволікаюся від лижі, поїхати на басейн поплавати, десь в сауну сходити, всі ці моменти. І просто Все це дає? Все дає. І так, ітог. Підсумок. Лікар є в Штатах, юрист є, волонтери є, стоматолог буде. Що ще потреба? Яка потреба ще є? Не знаю, не хочу зараз говорити про потреби, бо то вони завжди виникають в процесі. В процесі життя і в процесі є людина, є потреби, і виникає, і вони є, і були, і будуть. Тому так сказати в комплексі, що вони вже там іменно на цьому базуються, не можу. Друзі, слідкуйте за фейсбук-сторінкою Лесі, буде в описанні, в коментарях, слідкуйте, і якщо у її виникають потреби, допомагайте їй, будь ласка. Плани на майбутнє? Великі. Головне не розсмішити Господа. Ну які? Перше, друге, третє, хоча б на... Все-таки зробити цей центр психологічної допомоги воїну з філософією такого закладу, щоб вони несли це в свої міста. Так, як зробив Віталій Пчолкін. Чуєш, Віталій, я вже від тебе буду копіювати, щоб вони їхали додому з основною місією. Не тільки допомогти собі, а й тому, хто на колясці. Віталій Пчолкін, так? Так. Дякую, Віталій. Хто на колясці, для того, хто інвалід, хто має які потреби, щоб люди не залишалися сам на сам своєю потребою. Також плани. Радісно жити, щасливо. На зло ворогу. Не дамся смутку в полон. Супер. Часами відпочивати гарно, з воїнами. Вірити і молити. Вірю і молюся, що закінчиться війна перемогою і Україна підніметься.
великі плани, де тільки можу вставляти своїх 5 копійок для зміни наших людей, українців, починаючи там з молоді, закінчуючи свідомими людьми. Я не зациклююся лише на мові, там, наприклад, скажемо, але і про те, щоб молодь розуміла, що таке батьківщина, що таке земля, що таке її роль в цьому житті, як протягнути руку допомогу іншому, організовувати всякі школи, організовувати, скажімо, вчити молоде покоління бути на чеку, завжди дати їм інструмент. А що якщо? Так як сталася війна, так? Хай вона ніколи не стається, але Біблія пише, що війни були і будуть місцями. Дай Боже, би наші місця обходило, але це є наша єдина Україна, і тому треба людей готувати до свідомості, до всього, щоб вони будували свою країну, щоб вони жили в цій країні, жили тим ідеями країни, самі були ідейними особистостями, щоб люди поверталися за кордону сюди, бо у нашій Україні дуже добре жити, дуже добре, благословенна Богом земля. Я щаслива тут, не дивлячись на всі можливості жити за кордоном. Супер. Дякую, Леся, тобі за розмову. Друзі, прошу поділитися, прокоментувати. Хлопці, з якими Леся піклувалась, про яких, напишіть коментар знизу. Може, все, що вона видумала. Пишіть коментарі ваші, вподобайки ставте, діліться цим відео. Леся, дякую. Дякую тобі, Микола. Дякую Богу за вас всіх, хто приїхав в моє життя. Всі покровські, всі, хто звідки приїхав, бо ви зіграли велику роль. Також в коментарях ви побачите Лесіни контакти, Лесіну фейсбук-сторінку, телефон. Також розмістимо картку, на яку можна збрасувати кошти, допомагати Лесі в її справі. Ще раз дякую. Україна єдина від сходу до заходу, і Господь з нами.